11 лютого 2020 року розпочала роботу цілодобова гаряча лінія для осіб, які постраждали від домашнього насильства. В Міністерстві соцполітики говорять, за даними ООН, від 1 до 3 мільйонів дітей в Україні стає свідками або жертвами домашнього насильства. Кожна шоста жінка в Україні пережила принаймні одну з форм насильства. Потерпають від насильства в сім'ях і чоловіки. В органах соціального захисту за минулий рік 2256 повідомлень зафіксовано стосовно скоєння домашнього насильства. 1378 – це від жінок повідомлень було, 360 – від чоловіків, 24 – від дітей. Ви так здивовано, так зразу від чоловіків. Є навіть кримінальна справа по відношенню до жінки, яка вчиняє домашнє насильство по відношенню до свого співмешканця і матері своєї. Тобто є і такі прояви, але статистика говорить, що над жінками скоюється насильство в рази більше і частіше – 1378 і 360. Порівняно з 18-м роком кількість звернень таких на 550 зросла. Про що це говорить? Це говорить не про збільшення кількості самих фактів вчинення домашнього насильства. Це говорить про те, що ми все-таки на правильному шляху проводимо роз'яснювальну роботу, говоримо про це. Інформаційні кампанії у нас проводяться щороку. І люди все-таки більше знають, що можна куди звернутися. Перше, куди можна звернутися, це номер поліції 102. Ось запрацювала гаряча лінія Мінсоцполітики. Лінія працює у тестовому режимі та є результатом спільної роботи різних міністерств і відомств. Вона створена на базі урядового контактного центру за ініціативи Мінсоцполітики та секретаріату Кабінету міністрів України. Короткий номер 1547 може врятувати чиєсь життя або запобігти тяжким злочинам, каже Людмила Мусіяка. Оператор кол-центру не просто фіксує звернення чи переадресовує його по відповідних компетентних відомствах, а в онлайн-режимі надає психологічну допомогу потерпілим від насильства. Тобто у разі потреби людина отримує практичну інформацію, що робити і куди звертатися при виявленні загрози. Досить вчасно, скажімо, тому що ми повинні боротися з цим ганебним явищем, хоча наш український менталітет говорить про те, що це не таке ганебне явище і діють певні стереотипи. Але на цій гарячій лінії це дистанційна допомога і більше психологічна. Я так розумію, що там працюють психологи, які в дуже кризовій ситуації для постраждалої особи зможуть надати психологічну підтримку людині, надати допомогу, ну куди звернутися, можливо, надати адреси тих структур області, тієї, звідки звертається людина, куди можна прямо сьогодні і зараз звернутися, або завтра. Але якщо вже так не знають, то 102 поліція зобов'язана відреагувати на це. Дуже гарні показники показує от в усіх областях, майже в усіх областях України, і в тому числі в Сумській області, в обласних центрах працюють спеціальні поліцейські бригади, такі, які працюють саме з викликами по домашньому насильству, і тільки з ними. Така бригада в місті Суми працює з 17 вересня. З того часу до кінця року вони зафіксували 6 тисяч, досить таки багато звернень. За січень 230. Багато звернень, люди знають, слава Богу, що люди знають, куди звертатися, і це вчасна допомога постраждалим особам. Крім того, майже весь рік 19-й діє законодавство, поліцейське законодавство, стосовно того, як обмежувати кривдника, який вчиняє домашнє насильство, зразу на місці пригоди можуть виписати обмежувальні заборонні приписи щодо наближення до постраждалих осіб. Законодавство зараз говорить, що не тільки людина, яка постраждала від фізичного насильства, це є постраждала особа, навіть свідки такого, це є постраждалі особи, особливо діти. Діти, які є свідками вчинення, наприклад, фізичного насильства, то це також постраждалі особи, і по відношенню до дітей також можуть бути застосовані обмежувальні заходи по кривднику. Є декілька кримінальних справ в нашій області стосовно проти кривдників, які доведені до суду, і люди покарані. Це і громадські роботи, це і штрафи можуть бути, і навіть ув'язнення, якщо це вже тяжкі тілесні ушкодження там і так далі. Законодавство
розрізняє 4 види домашнього насильства: фізичне, сексуальне, психологічне і економічне. Фізичне, сексуальне – це те, що ми можемо візуально, ми, лікарі чи експерти, можуть бачити. Сексуальне насильство – це зразу кримінальна справа, це зґвалтування. Тут без всяких заборонних приписів. Фізичне насильство – це може бути ушкодження різного ступеня тяжкості, в залежності від того, ну, яке ушкодження. Дуже тяжко доводиться економічне і психологічне насильство. З ним стикаються значно рідше, тому що навіть самі постраждалі особи не розуміють, що над постраждалою особою скоюється таке домашнє насильство. От приведу просто приклад. Слава Богу, що особисто я з таким не стикалася. Я рада, що ви з таким не стикалися. Але є жінки, які не розуміють, ну, я говорю про жінок, тому що статистика говорить, що більше постраждали все-таки жінки. Якщо чоловік приходить з роботи і говорить, ну що ти, дура, борщу наварила, я дуже грубо сказала, але такі ситуації, я думаю, що вони існують в реаліях. І кожного дня так, і відсуває ту тарілку чи їжу, яку приготувала жінка з таким пренебріженням, да, то це є психологічне насильство. Якщо чоловік своїй дружині не дозволяє йти виходити на роботу після декретної відпустки, чи не дозволяє здобувати більш вищу освіту чи іншу освіту для того, щоб просуватися в професійній сфері, ну, можливо, здобувати якісь досягнення, то це є економічне насильство. Якщо чоловік вимагає від дружини або дружина від чоловіка звіту про потрачені кошти, свої чи не свої, чи загальні сімейні кошти, то це є економічне насильство. Якщо чоловік забороняє, кривдник забороняє виходити з дому людині, утримує її, скажімо так, не насильно, не приковує, але забороняє, десь сховає документи, забороняє покидати житлове приміщення, то це є економічне і психологічне насильство. Тобто люди повинні розуміти, що це таке. Фахові, ну, як консультації, допомогу можна отримати, ну, в органах соціального захисту, як консультація, поліція, центри соціально-психологічної допомоги, центри соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Якщо таке насильство скоюється по відношенню до дітей, то це служба у справах дітей, органи опіки і піклування. Ось позавчора ми проводили семінар з старостами ОТГ нашої Сумської області, 37 чоловік було. Ми говорили про те, що саме староста є самим наближеним посадовою особою до мешканців свого населеного пункту, до мешканців свого ОТГ. Ви можете зайти в кожний дім і роз'яснити про права, надати допомогу, визвати в кінці кінців поліцію для того, щоб допомогти жертві подолати свого кривдника. Є мобільні бригади соціально-психологічної допомоги жертвам домашнього насильства. 10 таких бригад у нас існує в області. Вони створені виключно за рахунок місцевого бюджету. Жодна неурядова організація чи там міжнародна організація не приймала участі в створенні бригад на території нашої області, на відміну від інших областей, наближених до лінії зіткнення, наприклад, це Донецька, Луганська, там в Одесі неурядові організації приймали участь. У нас, ну, так як ми знаходимося не на території, наближеній до військових подій, то неурядові організації нами не цікавились. Але я дуже вдячна тим і районним адміністраціям, і ОТГ, є й в ОТГ бригади, які допомагають своїм мешканцям вийти з кризи. І як приклад є, от коли така бригада приїжджає на місце проживання жінки, яка страждає, ну, я думаю, не перший день від свого кривдника, то все-таки в жінки з'являється, ну, розправляє хоч плечі жінка і розуміє, що в неї є захист. І вона говорить, що їй допоможуть написати заяву, допоможуть куди звернутися, нададуть допомогу. Тому це дуже корисна справа на шляху подолання цього домашнього насильства, яке, на жаль, у нас існує не одне десятиліття, не один вік. І ми все-таки йдемо в європейську державу і повинні позбавляти цього ганебного явища.